Доброго дня, дорога моя безпам'ятна і склерозна країна. Я хочу так сьогодні розпочати нашу програму, привітатися, бо для мене кожного року, кожний вересень – це є місяць страшної ганьби, бо 17 вересня 2000 року назавжди зник Георгій Гонгадзе. Натомість кожного вересня я бачу, як великі патріоти стають в чергу, аби на Ялтинській європейській стратегії, Пінчуківській цій конференції, які влаштовує клан Кучми, обняти і поцілувати вбивцю Георгія Гонгадзе. Мене звати Остап Дроздов. Наша країна ламана гроша не вартує, якщо досі Кучма і кучмізм не засуджені. Дозвольте з цього сьогодні розпочати наш ефір. Напевно, ви зараз самі себе запитаєте, на що взагалі говорити про Кучму? То було 100 років тому, і нехай собі було, і загуло. А я вам поясню, чому. Чому про це треба говорити? Тому що ми живемо зараз не в країні Зеленського, і не в країні Порошенка, і ми жили не в країні Януковича. Ми досі живемо в країні Кучми. А ви знали взагалі, що Леонід Данилович Кучма має свій герб іменний? І я коли побачив, як він виглядає, я одразу захотів, щоб ви теж це побачили. На ваших екранах зараз він має з'явитися. Як ви бачите, його малювали дуже талановиті дилетанти, оскільки крім синьо-жовтого кольору ніяких кольорів не знають. Вони чомусь вважають, що червоний директор, який заснував олігархію як таку, може бути тільки синьо-жовтий. Але знаєте, що мене привернуло от мою увагу найбільше? Оце зверху на тризуб якийсь такий лев. А, до речі, він лев по гороскопу, Леонід Данилович, одягає от якусь байду. І це такий символ того, аби Україна більше ніколи не в'якала. І Кучма – це є той, хто закрив рота Україні надовго. З нього все почалося. Чому я про нього зараз кажу? Тому що от кожного вересня, коли от Пінчук влаштовує з Кучмою, ця кучмівська мафія влаштовує цей великий європейський форум, куди сходяться всі і вся, насправді, це є ознака того, що олігархат, як форма правління і, власне, засновником олігархату є Кучма, він є незнищенним. І, зрештою, сам термін кучмізм, він уже увійшов навіть в Вікіпедію, і політологи виводять окремі такі ознаки кучмізму як поняття, як форми правління, як моделі правління. І коли ви зараз почитаєте ці ознаки, накладіть це на 2019 рік і зрозумійте, це не країна Зеленського, це ще досі країна Кучми. Концентрація влади. Кучмівське. Хіба ми не маємо зараз те саме? Єдність усіх гілок влади, де можна з Банкової керувати рішеннями судів, рішеннями парламенту. Хіба це не є кучмівська модель? Декоративна демократія, буцімто в нас все так, але насправді рішає один – Кучма. Корупція як взаємостосунки між людьми. Мені здається, про це навіть говорити не треба. Ми якраз існуємо лише як корумпована країна. І забери звідси корупцію, Україна таке враження взагалі не стане. Тому що вона і є корупція. Це вже слова-синоніми завдяки Кучмі. І останній пункт, який для мене є важливим – олігархічний консенсус. Кучма заснував таку модель, коли основні власники країни, а їх 10 штук людей. Штук – це не тисяч, не мільйонів. Це просто 10 людей, чи там 15, якщо ширше, то родин, які між собою поділили абсолютно все і домовилися про співіснування. Я би назвав це не консенсусом, я б назвав це договорняком. Кучма заснував договорняк в політиці. Всі діти Кучми, такі як Юлія Володимирівна Тимошенко, дитина Кучми Порошенко, дитина Кучми Ющенко, дитина Кучми, всі основні політики, як діти Кучми, вони повністю наслідували оте все, що їх духовний батько навчив. І я зараз, власне, попрошу режисерів вивести на екран дві дуже ключові фотографії, тому що вони випадають з контексту договорняків. Кучма є вбивцею двох навіть не людей, а двох понять. Вони позаду мене, вони на ваших екранах. Перше поняття – не людина. Це В'ячеслав Чорновіл. Друге поняття – Георгій Гонгадзе. Чому я кажу, що це є поняття? Кучма свідомо вбив нормальну політику і нормальну журналістику. Нормальна політика і нормальна журналістика не вписувалася в ту країну Кучми, яку він нам збудував і в якій ми досі живемо.
Тому все те, що зараз відбувається, без нормальної політики, бо все пішло би по-іншому. Без нормальної журналістики, бо все пішло би по-іншому. Те, в чому ми живемо, якраз і тому можемо вважати країною Кучми, яка є достатньо безкарною країною. І слово «безкарність» для мене – це є вирок сучасній Україні, якраз тому, що ми є країною Кучми. Ви себе ніколи не запитували, чому в цій країні відбулися дві революції? Дві революції. Але ніхто не чіпає мафію і клан Кучми. Ніхто. Для них він є досі авторитет, для них він є досі такий моральний, духовний отець, батько чи ще там хтось. Всі дуже з великим пієтетом і почтом до нього ставляться. А я їм, навіть не вам, хочу відповісти дуже просто. Або тому, що він їм вигідний абсолютно. Тому що все те, що він збудував, олігархат, де можна за рахунок зрощення бізнесу і влади заробляти мільярди не в бізнесі, а за рахунок своєї посади державної, це все є те, що Кучма збудував. Який ідіот буде це руйнувати? Ви би хотіли вбити свого батька, який вас навчив жити в розкоші? Тому вони його ніколи не будуть чіпати. І тому для мене Кучма – це є вирок Україні. Допоки ця істота збирає довкола себе молодих політиків від Вакарчука, який там уже зализав цьому клану все, до новітніх зелених тепер великих політиків, доки він коло себе збирає їх, і вони йому подають руку, і вони хочуть притисатися до його клану, виявивши йому певну повагу, доти ця країна для мене є, вибачте, пропащою. А цей вересень, коли убито Гонгадзе, і він за собою поховав надію на нормальну країну, а не на олігархічну. Цей вересень для мене – це все ж таки нагадування, все ж таки, в якому лайні ми живемо. Автором цього лайна є прізвище Кучма. Я би просив про вас це подумати, ми продовжимо через секунду.